Друзі, пропоную більш детально проаналізувати політичну повістку цього тижня із Олексієм Гончаренком, депутатом Верховної Ради України від Європейської Солідарності. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю. Отже, давайте розпочнемо із скандальної прес-конференції, яку Володимир Зеленський сьогодні дав у Києві. Зокрема, одне із тверджень, які пролунало, стосується п'ятого президента України Петра Порошенка. Володимир Зеленський заявив, що саме Петро Порошенко винен у ситуації, яка склалася у Донецькій на території Донеччини та Луганщини. Ви, власне, в парламенті представляєте Європейську Солідарність, яку Петро Олексійович очолює. Хотілося б почути вашу реакцію на таке звинувачення. Це вже не перший, не десятий раз ми чуємо ці звинувачення. Тобто Зеленський особисто ненавидить Петра Порошенка. Мені здається, тому що на екватор свого президентства Порошенко звільнив половину Донбасу. Ну, правильніше сказати, в Збройні Сили України, головнокомандуючим яких, верховним головнокомандуючим, був Петро Порошенко. Звільнили пів Донбасу. Тепер на екватор президентства Зеленського в нас жодного квадратного метру української землі не звільнено. І йому нема про що розповідати суспільству. Миру нема, звільнення нема, економічна ситуація погана, енергетична повна залежність. І тому, якби, щоб це якось компенсувати, він звинувачує всіх навкруги себе, ну і, звичайно, більш за все, Порошенко. Мені взагалі здається, що в голові Зеленського президентом України до сих пір є Порошенко, ну якби і все. Людина, яка після 2,5 років президентства не знає, хто винен в тому, що в Україні йде війна, що це розпочав цю війну Володимир Путін, і, до речі, і Зеленський не може її власноруч завершити. Я якраз не є прихильником, як Зеленський розповідав, чому війна йде, це винна, значить, діюча українська влада. Тепер він 2,5 роки президент, війна і надалі йде. Тому що не українська влада, якою б вона не була, Порошенко, президент, Зеленський, винна в тому, що йде війна, а винен Путін, який хоче знищити нашу державу. Ну, Зеленський цього або не розуміє, або робить вигляд, що не розуміє. І знов чергове звинувачення на адресу Порошенка. І там прозвучали Крим і Турчинов і все. Я одне хочу сказати. Я в березні 2014 року був в Криму. І в останні дні лютого там був в Криму і зустрічав там Петра Порошенка, який прилетів, і ми разом там працювали. Я багато там часу провів, а ось Зеленського я там не бачив. Бо в той час Зеленський знімав 7 перших поцілунків в Москві і щось не переймався долею України. А тепер він розповідає всім, значить, що всі винні, хто як мав боронити країну. Якщо б це розповідала людина, яка коли почалася війна, ну я не кажу, зрозуміло, що він не професійний військовий, але поїхав до наших військових частин там виступати перед ними, то я ж цьому міг би ще зрозуміти. Але якщо це розповідає людина, яка знімала в Москві, заробляла гроші, і війна її не хвилювала. Розповідав, як він би став на коліні перед Путіним, це його цитата, ну то це якесь повне блюзнірство. Окрім доволі скандальних заяв сьогодні на прес-конференції, команда президента Зеленського на цьому тижні відзначилася ще й гучним скандалом. Журналісти «Української правди» опублікували розслідування, яке стосується святкування ювілею глави Офісу президента пана Єрмака. Ваша реакція на подібні речі? Чи допустимо такі приватні святкування на дачах, які, власне, належать державі? І сьогодні він на прес-конференції нахамив журналісту «Української правди» Михайлу Віткачу за це розслідування, ну, в абсолютно хамській манері. Дивіться, нам зараз розповідають, що нічого вони не слідкували, просто полетіли. І так як президент не має права просто летати одним гвинтокрилом, то двома. Ну і так як президент чомусь не може взагалі літати без Єрмака, він каже, там була моя родина. Ну, тобто Єрмак, виходить, вже його родина, чи що, я не знаю. Значить, без Єрмака він не міг полетіти. А ще так виходить, що в неділю якраз 50-річчя Єрмака. І Єрмак, який в той момент був в Києві, бо вони прилетіли в п'ятницю, а в неділю повернулися, значить, на День гідності піти на Алею Небесної Сотні, і міг би залишитись Єрмак і піти, як він сказав, там до батьків і відсвяткувати. Але ні. Чогось він полетів знову-таки гвинтокрилом разом з Зеленським назад, а потім на наступний день вони знову гвинтокрилами летіли в Київ. Ну, я не знав, знаєте, це той Зеленський, який нам розповідав, що кортежів не має бути, що президент їздить на велосипеді, що він не буде користуватись президентським літаком, що резиденції він взагалі віддасть дітям. Тепер він розповідає, що як, в мене ж сім'я, я маю право. Це ти маєш право, а чого ти розповідав, по-перше, нам абсолютно інше? А по-друге, ну що ти з нас дурнів робиш? Що ти просто випадково потрапив, випадково 4 дні провів в Гуті, випадково з Єрмаком, випадково в день його народження.
Випадково туди ще літав Тимур Міндіч, партнер їх і колонії Коломойського, теж з родиною. Ну все це абсолютно збіг випадковостей. Ми всі дурні, а Зеленський молодець. На фоні такої поведінки представників влади напрошується цілком логічне запитання. Як ви вважаєте, якщо дійсно ситуація на російсько-українському кордоні загостриться і розпочнеться агресивна політика вторгнення російських військ в Україну, чи спроможна ця влада адекватно реагувати на такі виклики? На жаль, вже є очевидна відповідь, що ні. На жаль, у нас Верховний Головнокомандувач і голова Ради національної безпеки і оборони, який сам становить небезпеку для держави. Сьогоднішня його прес-конференція – це суцільна небезпека для держави. Звинувачення одне за одним, хамство, якісь розповіді. Ну, подивіться на це. Ну, скажіть мені, що сьогодні здобула держава? Що ми дізналися від президента? Яку важливу інформацію? Ну, тобто, якийсь просто жах. І, звичайно, Російська Федерація, на жаль, ви знаєте, там покажуть, вірю чи не вірю, що може бути ескалація. Я знаю одне, що треба бути готовими до ескалації. У нас 8-й рік іде війна. Якщо будемо готовими до широкомасштабного наступу, то його не буде. А як не будемо готовими, а як у нас буде Верховний Головнокомандувач нападати на журналістів, в нього вороги – українські журналісти, українські бізнесмени, українські політики. В нього Путін, я так розумію, йому не ворог. І він повністю все переплутав, і він несе небезпеку державі. Звичайно, що це не просто хвилює, а це величезний виклик, який є перед всіма нами. Дякую вам, що поділилися своєю думкою. Дякую. Спасибі. Вам. Це був Олексій Гончаренко, народний депутат України від Європейської солідарності. З ним аналізували найцікавіші політичні події тижня.